присутності друзів, рідних і в ім'я вашого кохання я оголошую вас чоловіком і дружиною! Наречені Руслан та Вікторія – військовослужбовці одного з бойових підрозділів Хмельницького. Він служить трошки довше, ніж я. Познайомилися в 2020 році на початку, бо служимо в одному підрозділі. Ми служимо в одній з бригад, яка приймає безпосередню участь в боротьбі з окупантом. Ми виконуємо обов'язки на сході, на півдні. Розповідають, кохання зародилось майже рік тому, а нещодавно Руслан зробив пропозицію. А пропозиція була банальна, як дорослі люди, спільне рішення одружитися, щоб зміцнити ті відношення. Виїзну церемонію одруження для пари організувала волонтерка Олена Ярошенко. Каже, робить це безкоштовно. У межах проєкту «Кохання перемагає». Ми їм проводимо виїзну реєстрацію, звісно, прикраси. Ми допомогли з фотографом, яка відгукнулася, щоб молодятам залишилася пам'ять. За словами Олени Ярошенко, вона знає Вікторію з перших днів повномасштабного вторгнення. Вікторія в перші дні вторгнення, коли дівчатам в військовій частині сказали, що ви не приходите на службу, вона не знала, куди собі подіти, і прийшла до нас в Центр допомоги вимушеним переселенцям у Шевченко. І вона декілька місяців працювала разом з нами, допомагала. І так ми почали з нею спілкуватися вже трошки пізніше, коли в них вже все склалося. Вона подзвонила і сказала, що я до вас прийду вже як наречена. Вікторія каже, підготовку до весілля розпочала з віночка. В Оленки на сторінці я побачила відео, там, де дівчата-майстрині подарували прикраси майбутнім нареченим на весілля, які зроблені своїми руками. Це ще не плануючи весілля, я побачила цей віночок, влюбилась в нього. І вона каже, чи можна мені віночок? Я кажу, що тільки віночок? Ти військовослужбовець, він військовослужбовець. Звісно, ви повинні прийти в проєкт. Подруга нареченої Світлана на весіллі дружка. Каже, познайомилась з Вікторією у Збройних силах. Призивались на службу разом. Разом були в учбовому центрі. І разом прийшли на службу в один підрозділ. Вікторію до нареченого вивів її старший син, 22-річний Микола. Хвилюючий момент, але впевнено віддав в сильні крепкі руки. От, і ні на хвилиночки не сумнівався і не переживаю за неї. Мати нареченої Ніна Романова згадує, як Вікторія розповіла про майбутнє весілля. Для мене взагалі це було несподівано, але я дуже рада, що вони так вирішили, хоча в нас вже і подростають наступне покоління. І нехай ваше родинне дерево зростає з кожним днем в коханні. Посадіть його біля свого дому і доглядайте, як за своїм коханням. За 8 років учасниками проєкту безкоштовних весіль для військових, зі слів його керівниці, стало близько сотні пар. Я Запоріжжя, я військовий волонтер з 2014 року, і я хазяйка агенції, яка займається організацією весіль з 2006 року. Я в 2016 році, коли мої друзі, хлопці, яким я допомагала, почали повертатися вже на демобілізацію, вони почали одружуватися і приходити до мене як замовники. І мені хотілося їм щось зробити від себе, тобто комусь подарувати там якісь прикраси, комусь там допомогти з організацією. І так народився цей проект. Зі слів Олени Ярошенко, у межах проєкту «Кохання перемагає» це третє весілля у квітні. Наталя Сідова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.